Найбільший продуктовий ринок Хмельницького. Вівторок тут – день базарний. Через черги і метушню помітити, що там за прилавком, наважив вам продавець, не так уже й просто. Купуємо півкілограма бананів у першій ліпшій точці. Продавчиня каже, ваги у неї точні. Особисто я тут вже працюю 15 рік на цьому ринку, жодної ще скарги не було в мою адресу. Не обважимо, навіть робимо невеликі скидочки. Якщо більші суми, то робимо невеликі скидочки. Заплатив за кілограм, а купив менше. Таке, кажуть, покупці трапляється і в супермаркетах, і на ринках. Цю жінку підприємливі торговці дурили уже не раз. Траплялось і часто. М'ясний павільйон. За всіх не ручається, але сам нікого не обважує. Продавець м'яса пан Михайло переконує, що покупці зараз на вагу золота. Немає сенсу цього робити, тому що втрачаєш зараз дорогий покупець. Якщо ти його втратиш раз, на другий раз до тебе просто ніхто не прийде. Цього не варто робити, немає сенсу. Для м'ясного павільйону це дуже важливо. Не довіряєш – перевір. Якщо є підозра, що вас обважили, можна скористатися контрольними електронними вагами. На продуктовому ринку таких є 4, але покупці здебільшого оминають ці точки, бо вірять підприємцям на слово. Я довіряю продавцям. По-чесному не переважую, але вроді так довіряю. Нормально. Нормально. Іменно тут я все в жіночки товари, все нормально. Звісно, можна було б і перевіряти, але я не перевіряла ніколи їх. Я їм довіряю. Я не бачу цьому сенсу, все одно нічого ніхто не доб'ється. Довіряй, треба провіряти, але я не провіраю. А ми перевіримо, чи пройшли продавці ринку випробовування на чесність. Наша колега з прихованою камерою увесь цей час працювала поряд. Купила кілограм макаронів, стільки ж рису, 2 кілограми яблук і кілограм курятини. При цьому у деяких торгових точках навіть не бачила ваги, бо вони були заховані від очей покупця десь в кутку кіоску. Все продовольство переважуємо і бачимо, що нас не надурили. А ось ця жінка таки втрапила на гачок продавців. Скажіть, будь ласка, не надурили? Так, 6 гривень. Надурили на 6 гривень? Але доводити свою правоту жінка не захотіла. 6 гривень виявилися для неї не тією сумою, за яку варто сперечатися. Тим часом фахівці радять у подібних випадках одразу ж повертатися туди, де купували товар. Добре, якщо ще й свідки є. Якщо підприємець не реагує, йти до адміністрації ринку або ж навіть викликати поліцію. Правоохоронці знайдуть всю інформацію про продавця, а далі справа за службою, яка захищає права споживачів. Без цих даних потім звертатися до нас в управління захисту споживачів людина може, але вона не буде мати цих даних і розглянути цю скаргу, кого йти на ринок перевірити, ми не зможемо. Або ж можна звертатися, як я сказала, до адміністрації ринку. Є контролери, які постійно є в тому чи іншому торговому залі. Цьогоріч до обласного управління захисту споживачів, яке розглядає подібні скарги, не надійшло ще жодного звернення від обважених на ринках громадян. Щоби попередити такі випадки, подолянам радять йти на ринок з власними вагами і бути уважними під час покупок. Вікторія Паламар, Надія Драганчук та Андрій Лазарук для інформаційного випуску.